Закон України про нарахування пені за несплату за житлово-комунальні послуги набув чинності майже 2 роки тому. Натомість ще й досі не встановлені ані розмір ставки пені, ані механізм її нараховування. Міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Анатолій Близнюк знову наполягає на необхідності штрафів за прострочення платежів. І головне питання – розмір пені. На думку Близнюка, якщо людина зовсім не сплачує за послугу, вона може досягати від 100 до 300%. Наразі це компетенція Верховної Ради. Щодо підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, то Анатолій Близнюк говорить, що найближчим часом їх не збільшуватимуть. Але ж тоді невідомо, звідки брати гроші на ремонт та модернізацію зношених комунікацій. Загалом населення України заборгувало комунальним службам майже 10,5 мільярдів гривень.